Наконечники стріл, глечики, залишки кістяка стародавніх поховань – все це можна знайти на виставці в історичному музеї Дніпра. Експозиція під назвою «З чого починалась історія?». Про цікавинки виставки більше знає наша Вікторія Вахрушина. Від палеоліту до 14 століття нашої ери. Поринути у часи скіфів та сарматів, побачити, чим багато століть тому користувалися народи, які мешкали на території сучасної Дніпропетровщини. Можна на виставці в історичному музеї Дніпра. На ній 150 експонатів – вбрання, кістки, побутові речі та прикраси. Основна ідея на перехресті світів. Тому що наші степи і саме там, де знаходиться місто Дніпро і Дніпровська область, це перехрістя світів було завжди. І 6 тисяч років там, і забагато раніше, і пізніше. Тут було забагато різних етносів. І як саме вони жили, чим займалися, ми можемо розповісти через кожний предмет, який тут знаходиться. Нещодавно колекція поповнилась цінними експонатами, які знайшли на початку війни Росії в Україні. Цікавою знахідкою поділилися хлопці з тероборони, які рили окопи на околицях Дніпра. Знайшли глиняний горщик, фрагменти посуду та череп людини. Історики припускають, це цілий комплекс поховань у напівзруйнованому кургані. Вік його – це третє тисячоліття до нашої ери, відповідно, три туди, дві сюди, 5 тисяч років. Йому плюс-мінус для цього періоду в археології 200-300 років припустимо. Більш точне датування йому зможуть дати спеціалісти з доби бронзи. Для них буде вирішальний орнамент, для них буде вирішальна форма. А під цим склом – результати дослідження археологів Балці-Канцерці, що в селі Любимівка Дніпровського району. Це одна з трьох гончарних майстерень, що колись були на теренах сучасної Дніпропетровщини. Це кінець 6 століття нашої ери. Скоріше за все, аланське населення. Суцільне розмаїття орнаментів, так? Хвильки мої улюблені, різні решітки. Валики, які пружки, так, в різних комбінаціях, різні нарости, до яких смуги сходяться, тобто канцерку ще досліджувати і досліджувати. Крім того, на виставці є і експозиція про життя воїнів-скіфів. Тут і намистини, і фрагменти посуду, і навіть кістки тварин. Це кістка вівці, скоріш за все, може кози, таранна. Це можуть бути набори ворожільних кісток, це можуть бути набори гральних кісток для дітей або для людей. Ну, в дитячих похованнях їх також знаходять. Виставка інтерактивна, тому відвідувачі можуть не тільки побачити експонати, а й потримати їх. А ще спробувати домалювати посуд за фрагментом. У нас у руках є і рання, і середня доба бронзи, і пізня, і фінальна. Як ми відрізняємо, ми будемо також розповідати людям. Ну, наприклад, Аня в руках тримає середня бронза, да, культура багатопружкової кераміки і ось яка. Да. Потім ось такий дуже щільного тіста і з гарним вінчиком, профілем. Вже фінальна доба бронзи. В мене у руках рання бронза. І ми покажемо, як ми склеювали, як ми знаходили, як можна домалювати, як можна добудувати посудину. Потрапити на виставку можна з понеділка по неділю. В неї є розклад. З понеділка по неділю о 12, 14 і 16 годинах сюди можна приходити на екскурсію. Завжди буде екскурсовод. Якщо людям незручно і вони хочуть прийти якимсь то іншим часом, будь ласка, приходимо, телефонуємо, записуємося, приходимо. І для даже однієї людини ми проведемо екскурсію. А ще в музеї вітають донати. Частина грошей піде на допомогу українським захисникам. Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».